тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Зіміг вибач за вибач, хай же там замисля земля пошлиця водиться в вашому будиночку. Вся наша родина, я на Україні, радуйся, ой, радуйся, землі, новий народився. Посвячується в лицарі палацу дозвілля імені Венника, імені Потапа та Валерія Похилька. Наталія! Ваші обласки! Ой, спасибо велике, да. Дякую. Ну, спасибо. Ой, дякуємо, господарочко. Хозяю